Ви біженець у Європі? Блакитні точки розташовані вздовж основних маршрутів. Тут ви знайдете безпеку, захист та інформацію. На вас чекають їжа, вода, ковдри, предмети першої необхідності, інформація про доступ в інтернет і отримання послуг онлайн, спеціалізований професійний догляд, безпечні місця для годування малюків, місця для ігор і відпочинку дітей. Блакитні точки – це безпечні та вільні від дискримінації простори для біженців та уразливих категорій людей. Знайдіть найближчу блакитну точку на blue.hub.org.